І на завершення на воротах очільник області біля м'яча голова облради. 17 вересня в селі Мішково-Погорілово на території опорної школи відкрили новозбудований футбольний майданчик зі штучним покриттям. Наразі в області встановлено вже 7 таких спортивних об'єктів, ще 7 на фінальній стадії будівництва. І Миколаївщина вже отримала додаткове державне фінансування на наступні 14 майданчиків. Відкривати футбольний майданчик збирається уся Мішково-Погорілівська школа. Так, а вам, малишня, слава Україні! Футболом у Мішково-Погорілівській школі займається чи не кожен хлопець, кажуть вчителі. До цього часу команди тренувалися на старому майданчику, втім все одно досягали успіхів. Тут був старе покриття, на якому було... Там десь і камінці торчали, і корені від дерев. Ну, тому не дуже так приємно було тут займатися. Тепер же юним спортсменам йти до перемог допомагатиме рідна новенька футбольна арена. Дуже допоможе. На ньому удобніше грати. А на старому полі як було? На старому, ну як сказати, на старому теж треба іноді грати, тому що на старому ці всі горби, вони більше допомагають краще роботи з м'ячом. Новому приємніше, немає цих всіх підскоків, щоб м'ячик підскакував. Почесне право зробити перший удар у нові ворота отримують високопосадові гості. Олексій Савченко, як воротар-джентльмен, спочатку підігрує голові обласної ради. А потім першачкам. І ви побачили, якщо я б я сьогодні відбив цей м'яч, всі чекали, що дійсно я би з легкістю це зробив. Але коли я пропустив, скільки радощів було. Тому не головне бити, головне тримати удар. Хоча футбольний майданчик знаходиться на території школи, тренуватися тут зможуть усі бажаючі, обіцяє голова обласної ради. Адже у Мішково-Погоріловому існують цілих 2 сільські команди. Поле для всіх мешканців села, і зараз вирішують, як буде охорона, який порядок буде чергування. Тобто це для того, щоб показати, що сьогоднішня влада за 5 років робить багато реформ, і реформи успішні. Цього року в області загалом буде відкрито 14 футбольних майданчиків зі штучним покриттям. Тим часом Миколаївщина вже отримала з державного бюджету ще 10,5 мільйонів на продовження цієї програми. Ми показали, що громади дійсно потребують такі поля. Я все ж таки зміг домовитися з усіма відповідними, скажімо так, державнотворцями, і вони нам дали можливість таку, і ми отримали додатково ще 10,5 мільйонів, за рахунок чого ми закриємо повністю всі райони. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».